Бюстгальтер, базова модель 1396, новый колір 24-го року, ліловий. Бюстгальтер м'яка чашка. Всередині шар не еластичного мережева, зовні м'яке і дуже гарне мережево. Нееластичне мережево всередині добре підтримує великі розміри, груди і тримає гарну форму. Верхня частина чашечки, вона на м'якій еластичній стрічечці. Пояс оброблен дуже зручною стрічечкою знизу. Тут немає бокової косточки, середньої еластичності, поліамідна тканина. В невеликих розмірах 2 ряди гачків, в великих розмірах 3 ряди гачків. Бретелі не зйомні. Дуже ніжний і гарний відтіночок. Всередині бежева основа, як ми казали, із нееластичного мережева. Форма глибока, зручна, її дуже люблять жінки з великими грудьми. Базова модель, вона вважається одна із найкращих польського виробника Ава. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.